Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал. Вподобай дане відео авансом і згодом. Напиши декілька коментарів. Української має бути більше. Станіслав Лем Кіберіада. Велика прочуханка читає Руслан АЛЕКСІЮК Хтось постукав до конструктора кляпавція, і він, прочинивши двері і вистромивши голову, побачив черевату машину на чотирьох куцих ногах. Хто ти така і чого тобі треба? запитав кляпавцій. Я машина для виконання бажань, а послав мене тобі в дарунок твій приятель і великий колега Трурль. В подарунок? здивувався кляпавцій. Почуття якого до трурля були досить таки двозначними, а особливо не сподобалося Кляпавцієві, що машина назвала трурля його великим колегою. Ну, то гаразд. Хвилинку подумавши, вирішив він. Заходь до хати. Він наказав машині стати в кутку біля грубки і, не мов би, не звертаючи на неї уваги, повернувся до покинутої роботи. Він саме будував банясту машину на трьох ногах. Стояла вона вже майже готова. Треба було ще тільки покрити її лаком. Машина для виконання бажань. Трохи промовчавши, озвалася. Нагадую про свою присутність. А я й не забуваю про це, відповів Кляпавцій і далі робив своє. Помовчавши ще часину, машина знову озвалася. Можна спитати, що ти робиш? Ти що? Машина для виконання бажань? чи машина для ставлення запитань? Промовив кляпавцій і додав, мені треба трохи блакитної фарби. Не знаю, чи буде того відтінку, якого ти потребуєш, відповіла машина, висуваючи через невеличкі дверця та у череві бляшанку з фарбою. Кляпавцій відкрив бляшанку, мовчки занурив у неї пензля і заходився малювати. До вечора. Він іще зажадав від машини по черзі наждачку, карборунду, свердел, білої фарби, а також гвинтів. І щоразу машина давала йому те, чого він просив. Надвечір Кляпавцій прикрив споруджувальний ним апарат шматиною, підкріпився трохи, а тоді сів на триніжку навпроти машини і мовив. Побачимо зараз, на що ти здатна, то ти вмієш робити геть все? Не все, але багато чого, скромно відповіла машина. Чи задовільнили тебе фарби, гвинти і свердла? Авжеж, бо, авжеж, відказав Кляпавцій. Але зараз я забажаю від тебе штуки далеко важчої. Якщо не зробиш її, Відійшлю тебе назад до твого господаря з подякою і відповідною характеристикою. А що ж це за штука, га? спитала машина і переступила з ноги на ногу. Це трурль», – пояснив Кляпавцій. Мусиш створити мені трурля достеменно такісінького, як справжній, щоб одного від другого не можна було відрізнити. Машина промурмотіла, побрящала, поторохкотіла і мовила, гаразд, створю тобі трурля, але поводься з ним обережно, бо це дуже великий конструктор. Та, що щодо цього можеш бути спокійна, відповів Кляпавцій. Ну, то йдеш той трур. Що? Отак відразу це ж бо неабияка робота, мовила машина. На неї треба деяку часину. Трурль не гвинтик чи якийсь там лак. Одначе ж на подив швидко машина засурмила, задзеленькотіла, в черві її прочинилися чималі дверцята, із темних нутрощів вийшов трурль. Кляпавцій підвівся, обійшов його з усіх боків, придивився до нього зблизька, обмацав всього, обстукав. Але не було жодних сумнівів. Це був трур, як дві краплі води, подібний до оригіналу. Трурль, котрий вийшов з черева машини, мружив очі від світла, але поза цим тримався цілком звичайно. «Добрий день, Трурлю, сказав Кляпавцій. «Добрий день, кляпавцію, але звідки я тут узявся, відповів явно здивований Трур. А так от, просто зайшов собі. Давно я тебе не бачив. Як тобі в мене подобається, о, вельми подобається. А що це ти тримаєш там під шматиною? Та нічого такого. Може, присядеш? «Е, Та вже, здається, пізненько, темно на дворі, чи не час мені додому? Ну, не так швидко, не відразу ж, заперечив кляпавцій. Ходімо перше зі мною до підвалу. Побачиш, як це буде цікаво. А що ти маєш такого у підвалі, кляпавцію? Ще й нічого не маю, але зараз матиму. Ходім, ходімо. І, поплескаючи трурля по плечах, кляпавцій завів його до підвалу. Там кляпавцій раптом підставив трурлеві ногу, той впав, а він тоді зв'язав його і давай здоровенним дрючком лупити як Сидорову козу. Трурль верещав. Кликав на поміч, то кляв, то просив зглянутися, але все було намарне. Ніч стояла глуха і темна, і кляпавцій товк його й далі аж гуло. Ой, ай. Чого ти мене так б'єш? волав Трурль, ухиляючись, наскільки міг від ударів. Або мені так хочеться, пояснив Кляпавцій і знову розмахнувся. Цього, друже, Трурлю, ти не куштував! на. І по цьому слову він загигилив його в голову, аж луна пішла, як з порожньої бочки. Зараз же пусти мене, а то я піду до короля і розповім, що ти зі мною зробив. Він посадить тебе у в'язницю, кричав трур. Король нічого мені не зробить. А знаєш чому? Фух, знаєш? Кляпавцій дещо притомлений, сів на лавці. Не знаю, обізвався Трурль, радий, що може трохи віддихатися від лупцювання. Тому що ти не справжній Трурль. Справжній Трурль сидить у себе вдома. Він спородив мені машину для виконання бажань і прислав її в дарунок. А я, аби цю машину випробувати, наказав їй зробити тебе. Зараз. Викручу тобі голову, поставлю у себе під ліжком і буду стягувати чоботи об неї. Ти виродок, навіщо ти хочеш це зробити? Я ж тобі сказав, бо мені так хочеться, але годі вже потякати. Мовивши так, кляпавці знову взявся обіруч за дрючка, але в цю мить Трурль закричав Стій, стривайно. Скажу тобі щось дуже важливе. Цікаво мені знати, що ж ти такого скажеш, аби я передумав стягувати чоботи з допомогою твоєї голови, відповів Кляпавцій. Але трурля не вдарив. Тоді Трурль зарепетував Я зовсім не Трурль, зроблений машиною. Я справжній Трурль, найсправжнісінький у світі. Мені лише кортілося дізнатися, що ти робиш такий довгий час, замикаючись у домі на чотири засуви. Ось через це я збудував машину, сам заховався всередині і наказав її занести до твого дому, ніби як дарунок від мене. Дивіться, дивіться, яку історійку він вигадав, і то як хутко, мовив Кляпавцій і, вставши, взявся за грубий кінець дрючка. Не випручуйся, я бачу твої брехні наскрізь. Ти трурль зроблений машиною. Вона виконує всі бажання. Завдяки їй я дістав гвинтів, блакитної фарби, а також і білої, а так само свердла і інші речі. Якщо вона спромоглася зробити все це, мій голубе, то спромоглася і тебе зробити. Та я мав все це. Наготовлене нутрощах машини, зарепетував Трур. Хіба ж важко було передбачити, чого ти можеш потребувати під час праці? Ну, їй богу, я правду кажу. Якби ти казав правду, то це означало би, що мій приятель, великий конструктор Трур, звичайнісінький ошуканець. У це я ніколи не повірю, відповів Кляпавцій. Ото маєш. І, розмахнувшись, вперіщив трурля межі плечі. Це тобі за те, що набріхуєш на мого приятеля Трурля. Ото маєш ще. І він доклав з другого боку. Потім бив і лупцював, гамселив його ще і ще, так молотив і товк, що аж сам заморився. Піду посплю, трохи відпочину. Мовив він на пояснення і відкинув дрючка. А ти почекай тут, я незабаром повернуся. Тільки но він відійшов, як по всій хаті розляглося його хропіння, а Трурль почав звиватися у мотузках, поки не стало трохи вільніше, і тоді порозв'язував собі вузли, тихесенько вибрався з підвалу, вліз до нутра машини. І чим душ подався у ній додому. Тим часом Кляпавцій, сміючись, нишком дивився з горішнього віконця на ту його втечу. Назавтра кляпавцій прийшов з візитом до Трурля. Господар впустив його досередини, зустрівши понурою мовчанкою. Хоча в хаті й панувала півсутінь, це не завадило кмітливому кляпавцієві. Спостерегти, що тулуб і голова трурля мають сліди добрячої прочуханки, якої він завдав йому, хоч трурлеві довелося досить таки попрацювати, виклепуючи собі тіло і випростовуючи заглибини від ударів. Чого це ти такий набурмосаний, га? весело спитав трурля Кляпавцій. — Я прийшов подякувати тобі за твій гарний подарунок. Шкода тільки, що поки я спав, він утік, кинувши відчинені двері. Так, наче йому п'яти горіли. Щось мені здається, що ти не так скористався з мого подарунку, як годилося б, якщо не сказати більше, вибухнув Трурль. Можеш себе не утруднювати. Машина розповіла мені все, додав він зі злістю, побачивши, що кляпавці розтуляє рота. Ти наказав їй зробити мене, мене самого, а тоді підступно заманив дублікат моєї особи до підвалу і там немилосердно відлупив його. І після такої зневаги до мене, після такої подяки за розкішний дарунок, ти ще й насмілюєшся, ніби нічого не сталося заявлятися до моєї хати. Що ти маєш мені сказати, га? Я зовсім не розумію твого гніву, відповів кляпавці. Це правда? Я наказав машині зробити твою копію. Кажу тобі, вона була досконала, мене просто подив узяв, коли я її побачив. Ну, а щодо биття, машина трохи вже переборщила. Я лише стусунув там кілька разів того штучного труля. Хотів пересвідчитися, чи... чи міцно він збудований. Ну і мені також було цікаво, як він на це зреагує. Виявилося, що він надзвичайно спритний, вмить вигадав цілу історійку, то це не машина, а ти сам у власній подобі. А коли я не пойняв йому віри, то він став присягатися, що розкішний дарунок то ніякий не дарунок, а звичайне ошуканство. Ну і ти маєш зрозуміти. Аби захистити твою честь, честь мого приятеля, я за такі ганебні наклепи мусив уже дати йому доброго часу. Але притім, я переконався, що у нього неабиякий розум, бо він не тільки фізично, але й духовно був схожий на тебе, мій любий. Воістину, ти трурлю великий конструктор. О, це лише я й хотів сказати. І тільки задля цього я прийшов до тебе так рано. А. Он як? Ну, тоді інша річ, відповів Трур, трохи вже вгамувавшись. Воно правда, повівся ти з машиною для виконання бажань все таки не найкраще, але хай уже. Ага. Між іншим хотів тебе ще спитати. Що, власне, ти зробив із тим? Штучним трурлем, невинним тоном мовив кляпавцій, чи не міг би я його побачити? Та він він був просто оскаженів від люті, відповів Трур, погрожував, що, причаївшись за великою скелою біля твоєї хати, розщерепить тобі голову. Він аж до очей мені підстрибував, коли я пробував його заспокоїти, а вночі. Він заходився плести на тебе, мій любий дротяні тенета й зашмурги. Я взагалі то вважав, що ти образив мене у його особі, але оскільки ми давні приятелі, повинен був якось усунути небезпеку, яка загрожує тобі. Адже він мало не до сказу доходив. Тимто, не бачивши іншої ради, я розібрав його до останньої детальки. Кажучи, це трур. Ніби ненароком трутив ногою розкидані долі рештки якихось механізмів. Побалакавши отак, трурль і Кляпавцій тепло розпрощалися і розійшлись як щирі друзі. Відтоді трурль тільки й мав клопоту, що розповідати кожному всю цю історію, як він подарував кляпавцієві машину для виконання бажань. Як той негарно повівся з нею, наказавши їй зробити копію трурля, а тоді відлупцював її. як цей чудово зроблений машиною Трурлів двійник доклав чималих зусиль, врешті спромігся викараскатися зі скрути, тільки но втомлений кляпавці вклався спати. І як він сам, Трурль розібрав на кавалки штучного Трурля, коли той повернувся до його домівки і вчинив він так троль тільки заради того, аби вберегти свого приятеля від помсти побитого. І доти троль розповідав це і розхвалював себе, і гордо надимався, і кликав у свідків кляпавція, аж доки звістка про цю дивну пригоду не донеслася до королівського двору. І там. Уже ніхто не мовив про Трурля інакше як з найбільшим подивом, хоча ще донедавна його називали конструктором найдурніших мислячих машин на світі. А кляпавцій, коли почув, що сам король щедро обдарував Трурля і відзначив його орденом великої пружини та геліконідною зіркою, Заволав на весь голос. Як це так? Ото за те, що мені вдалося його обіграти, розкрити всі його підступи та хитрощі, коли я так спустив йому шкіру, що він мусив потім клепати й латати себе і покривлені ноги випростувати. За те, що, спіймавши облезня, він дав вночі драла з мого підвалу? Та за все те. Він тепер купається у розкошах, і ніби цього мало король нагороджує його ще й орденом. О, світе, світе! І страшенно розгніваний Кляпавцій повернувся додому, аби замкнутись там на чотири засуви. Бо збудував він таку ж саму машину для виконання бажань, як і троль. Тільки що той скінчив свою раніше. Станіслав Лем, кіберіада, велика прочуханка. Читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Не зайвим буде написати декілька коментарів. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Посилання на картку Монобанку та Патреон є у описі до відео. Не забувайте підтримувати наших захисників, Збройні Сили України, вірити у перемогу, а також читати, думати і розмовляти українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на калідорі.